Божевільна мамця Люсіль. Матуся-бунтарка Марія. Та типова мама Белла. А разом вони – загін майбутніх матусь. І краще не стій у них на шляху. На тесті дві смужки? Ні, він помиляється. Я не хочу бути вагітною. Тест все ще показує дві смужки? Ну як таке можливо? Не вірю. Напевно, це якась китайська підробка. Всі 20 штук. Ну ось, я ж казала, що я не вагітна. Одна смужка. Дитинко, не плач. Відповідальні вагітні їдять лише корисну їжу. Овочі та фрукти – мамині найкращі друзі. Так, крихітко моя. Та якась жорстока людина залишила на кухні пачку чипсів. О, ні. Шкідлива їжа так і вабить. Чипси кличуть мене. З'їж нас, Люсіль. Похрумти ароматизаторами та консервантами. Ні, я не здамся. Що? На моїй дієті мені вже мариться всяке. Потрібно обдурити організм. Хочеш похрумтіти? Хрумти макарончиками. Ця матуся не збирається припиняти улюблені заняття спортом, навіть під час вагітності. Тим паче, що лікарі їй нічого не заборонили. Та не всі в залі звикли бачити вагітну дівчину зі штангою. З вами все добре? А раптом вона народить просто на тренажері. Ця матуся хоче записати всю хроніку своєї вагітності для майбутніх поколінь. Подивимося, скільки я важу сьогодні. Ага, так і запишемо. А тепер подивимося, скільки важить мій малюк. Для нього в мене окремі ваги. Крихітку моя, ти вже така велика. А тепер підемо міряти температуру. Вітаю, ви вагітна. What? Аж ось і перша світлина вашої дитини. Ого, я такого не очікувала. Дякую лікарю. Тепер залишилося вирішити головне питання. Хто ж батько? Мій теперішній? Чи мій колишній? Потрібний порівняльний аналіз. Привіт, привіт. Давно не бачилися. Не рухайся, мені потрібний твій профіль. Фух, ніс не схожий. Чудово, мені пощастило. Аж ось з моїм теперішнім хлопцем схожість один в один. Яка я рада. І, до речі, любий, ти незабаром станеш татом. Ох, це був довгий та повний вагітності день. Потрібно завершити його на розслаблюючій ноті. Музична терапія – те, що лікар прописав. Що за пряма трансляція з пекла? Ні-ні, дитині не можна таке слухати. Для заспокоєння навколоплідних вод потрібна класична музика. Ось так, ці ноти мені підходять. Крихітко, ти теж хочеш послухати? Тримай один навушник. Вчи гами, моя майбутня співачко. Я вагітна. А що буде з моїм гардеробом? Моя улюблена ковтинка. Її, напевно, розтягне величезний живіт. Перевіримо. Для досліду нам знадобиться повітряна кулька. Гадаю, такий розмір підійде. Тягне на 7 місяців. Подивимося. О, ні, кофта розтягнулася. Як складно бути вагітною. Дізнаємося статі дитини. Це так хвилююче. Ух,
Рожеве конфеті. В Люсіль буде дівчинка. В Белли хлопчик. Синє конфеті. Ура! Наш майбутній чемпіон. А в Марії? Марія матиме золоту молодь. У вагітних стосунки з їжею переходять на новий рівень. Із цим круасаном щось не так. О, кетчуп! Точно! Ось і начинка для мого солодкого круасану. Фантастика! Ідеальне поєднання смаків. Як вона може це їсти? А, ну так, вона ж вагітна. Насолоджуйся, пупсику. Навіть у глибокій вагітності я хочу залишатися гарною. Червоні губи ніхто не скасовував. Та живіт заважає дістатися до дзеркала. Пусте. Я все ще можу дотягнутися до косметички. А в ній мій порятунок. Кишенькове дзеркальце. Я знову вродлива. Всі знають, що вагітні жінки переживають різкі емоційні сплески. О, який кумедний малюк. Люблю ці відео. Що? Як? Він упав? Бідолашний зайчик. Навіщо вони так знущаються над своїми дітьми? Ну що за батьки? Краще би допомогли йому встати. Як можна таке знімати? Не дивися, крихітко моя. Я з тобою так ніколи не вчиню. Як ти там, моя ікринко? Моя майбутня зірка Ютубу. Ну що, подивимося ще? О, це так смішно. Чоловік зовсім не звертає на мене уваги. Ау, я ж твоя кохана вагітна дружина. Що може бути важливішим за мене? Ну, добре, коханий. Ти сам напросився. Використовую заборонений прийом. Трохи води на підлогу. А, у тебе відійшли води! Терміново телефонуємо лікарю. Ну, ось вся увага чоловіка знову прикута до мене. Чудово. Спокійно, коханий, це просто вода. Хибна тривога. Вагітність ще не привід відмовлятися від вечірок. Привіт, друзі! А в мене новий аксесуар – живіт оверсайз. Класно, правда? Нехай моя дитина вже звикає до веселощів. Дівчино, можна з вами познайомитися? Трястя, здається, я вже спізнився. Ні для кого не секрет, що вагітні часто ходять до туалету. Ох, та я встигну народити, перш ніж дістануся до кабінки. Добре, що поряд завжди є чоловічий туалет. І вхід абсолютно без черги. Тяжка карма вагітних. Якщо ти щось упустила на підлогу, то попрощайся з цим назавжди. Мій свіжий сендвіч. Як низько ти впав. О, ні. Мені не дістати. Крихітка заважає. Ні. Ну що ж, прощавай, мій найкращий друг, з варенням. Спочивай з миром. Брат забирає всю їжу собі та ставить миску на свій пивний животик. Яке нахабство! Потрібно терміново завагітніти. Тоді я також зможу використати цей трюк із животом. Коли я буду вагітною, я буду їсти стільки їжі, скільки захочу. Просто залишу миску з їжею на животі і руки вільні. Сподобалися наші ситуації з вагітними? Тоді пиши в коментарях, яка майбутня матуся сподобалася тобі найбільше.
і обов'язково підписуйся на наш канал, став уподобайку у цьому відео та тисни на дзвіночок. Не пропусти нові веселі скетчі з життя вагітних на каналі Вуху!